Це військовослужбовець Юрій. Розповідає, на фронті отримав декілька поранень різного ступеня тяжкості, зокрема в живіт. Був прильот міномета. Турнікет я наклав собі сам, так, а потім вже хлопці, які були поруч зі мною, допомогли мені, провели тампонаду, ран, і завдяки ним я вважаю, що я досі живий. У мене повністю була розбита ліва рука, там відкритий перелом променевої кістки, і тут живіт мені прилетіло, виходить, рана була 30 на 10 сантиметрів. От, і один осколок пробив легеню, тут десь, плюс-мінус. Удаляли частично кишківник, виводилась стома. Тяжелий був процес реабілітації. Не знаю, перші два місяці я навіть не надіявся на те, що в мене рука буде працювати. Але потроху. В Запорізькому госпіталі оперують військовослужбовців не лише після поранень, а й при супутніх захворюваннях та тих, які з'являються на війні, каже хірург Дмитро Мялковський. Це операція з приводу варикозної хвороби. Взагалі, по статистиці, у кожного третього є проблеми з периферійними венами. А коли вони вдівають бронежилет, ще наверх ще чіпляють все решта, то виходить більше 20 кілограмів. Це додаткове статичне навантаження. Тому багато бійців до нас звертаються з симптомами варикозної хвороби. Доводиться їх оперувати. Заходьте. Лягай, мабуть, на бік. Та на бік, так. Переберіться, щоб звисали. Отримав непальне поранення. Проникаючи черної порожнини, осколок у нього в печінці. Якщо пацієнт залишається стабільним після поранення, якщо немає ознак перитоніту, якщо ми робимо комп'ютерну томографію і не бачимо ознак ушкодження кишківника, не бачимо вільної рідини, тобто крові в животі, то в таких випадках допускається неоперативне введення, тобто спостереження. Ми зараз йому даємо час на реабілітацію для того, щоб рана загоїлась, для того, щоб осколок, який в печінці, обріз капсулою і не викликав ніяких проблем. Допускається неоперативна тактика, тому що операція по виленню до осколку викликає більше проблем, ніж сам осколок, який там знаходиться. Броніку був, але пластини закривають груди, а не нижню тіло, часті тіла. Мені вийшов як хвилити куди. Якраз пластина знаходиться з одного боку і з другого, а ця частина незахищена залишається. Ну, я спочатку, як вам сказати, не зрозумів, що це було. Удар сильний, і я думав, що відкинуло кусок глини, та мені вдарило в бочину. А потім почувствував, що мокре щось потекло. Провідний хірург госпіталю Юрій Міхеєв додає, в медзакладі працюють і прикомандировані лікарі з бойових частин. Лікар може бути при бойовій частині, але якщо він такого високої кваліфікації, то від нього буде більш користі у госпіталі, ніж якщо він буде просто бойовий медик. Тобто, якщо це судинний хірург, то навіщо його використовувати там на іваки, якщо він може зробити більше в умовах госпіталю? Маргарита Галіч, Олена Пода, Андрій Варіонов, Максим Савчук, Суспільне новини, Запоріжжя.